things that we talked about in the earlier talk Одна з речей, про яку ми говорили раніше, is that people no longer believe in God. це те, що люди більше не вірять у Бога. That doesn't mean that they are no longer thinking about God. Але це не означає, що вони більше не думають про Бога. Christopher Hitchens may say a thinking person cannot believe in Christianity. Християн Хітченс може казати, що розумна людина не вірить у християнство. But the things of God Але Божі речі still echo in each person. все ще лунають у кожній людині. This is one of the things that we see in the scriptures. Це те, що ми бачимо у Писанні. Ecclesiastes, Еклезіаст, chapter 3, verse 11. у 3 розділі 11-й вірш каже таке. Усе він пригарним зробив свого часу, і вічність поклав йому серце, хоч не розуміє людина тих діл, що Бог учинив від початку та аж до кінця. According to the writer of Ecclesiastes, each person hears an echo of God's original handiwork. Як пише Еклезіаст, це вся краса Бога відгукується у людині, лунає у людині. Imprinted upon the world and creation. І у творінні, яке зробив Бог. We don't have to be a believer in God. Не потрібно бути віруючим у Бога, щоб in order to hear creation's melody echoing throughout the world. Щоб почути оцю мелодію творіння, красиву мелодію творіння, яка лунає у світі. According to the scriptures, each person is aware of God. Згідно з Писанням, кожна людина вже має поняття про Бога. The theologian John Calvin spoke about this. Теолог Жан Кальвін говорив про це. In the Latin, it was the sensus divinitatis. Латинською це sensus divinitatis. The seed of divinity. Тобто насіння божественності. And this was based upon something that he read from the Apostle Paul. Це те, що він прочитав у апостола Павла. Romans 1. У посланні до Римлян 1 розділі. Verse 19 through 21. 19-21 вірш. Прочитаємо. Отже, тому, що те, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог об'явив. Бо його невидиме від створення світу, власне його вічна сила і божество, думанням про твори стає видиме, так що немає їм виправдання. Бо пізнавши Бога, не прославляли його як Бога і не дякували, але злікчемніли своїми думками і запоморочилось нерозумне їхнє серце. Do you hear that? Чи чули ви це? The Apostle Paul is saying that each person has an awareness or knows God. Апостол Павло каже, що в кожній людині є усвідомлення і розуміння Бога. Yet because of sin we resist that knowledge. Але через гріх ми противимося цьому знанню. Nevertheless, it leaks out. Тим не менше, воно витікає and forces us to consider God's story of the world. І змушує, спонукує нас до роздумування про те, що є Бог у світі і він має план. And so what we see in the scriptures І що ж ми бачимо у Писанні? Is that there is a memory of God's original creation. Що є спогад про Боже первісне творіння. An echo of God himself. І відлуння самого Бога in our hearts and lives today. У нашому серці і у нашому житті сьогодні. And one of the ways that we can engage our unbelieving neighbor. І один із способів, як ми можемо достукатися до нашого невіруючого ближнього, is to realize those echoes. Це вказати, усвідомити ті відлуння Бога. Are points of contact. Це має стати нашою точкою доторку до тої людини. They are bridges. Тими мостами до людини. Through which I can communicate the faith. Через які ми можемо говорити про нашу віру. And so I want to explore those echoes this afternoon. І я хочу поговорити, власне, про ці відлуння, про ці мости сьогодні. How each person has an awareness of God's existence. Як у кожній людини є розуміння і усвідомлення існування Бога. How each person's belief that humanity is significant. Як кожна людина вірить, що людство є важливим. Fits better with God's story of the world. І як ця важливість поєднується у Божій історії світу. And how our hunger for purpose in life. І як наш голод
за сенсом у житті є важливим. is actually rooted in the purpose that God gave for us at creation. І, власне, той голод, він базується на тій меті, яку Бог дав нам, коли створив нас. And so let me pray for us Тому давайте перше помолимось, as we begin our time together. щоб говорити разом. Heavenly Father, Небесний Отче, we thank you for the majesty of your creation. дякуємо Тобі за величність Твого творіння, We are fearfully and wonderfully made. що ми дивно створені. And we pray that you might bless us today І ми молимось, Боже, щоб Ти благословив нас сьогодні. as we consider your handiwork Коли ми думаємо про роботу Твоїх рук, and how it bears witness to you, і як воно є свідченням про Тебе, and that you might help us і щоб Ти допоміг нам reach out to our neighbor, досягти наших ближніх, that we might build relationships with them щоб ми побудували стосунки з ними and point them back to you і вказали їм на Тебе, for your glory на Твою славу and worship, we pray. і поклоніння ми молимося. Амінь. In your name. Твоє ім'я. Amen. Амінь. Okay. So the existence of God, I want to talk about this. Отже, говоримо про існування Бога. In Genesis 1 we read, in the beginning God created the heavens and the earth. У Бутті першому розділі читаємо, що Бог створив небо і землю. The earth was without form and void, І земля була пуста та порожня, and darkness was over the face of the deep. і темрява була над безоднею. And the Spirit of God was hovering over the face of the water. І Дух Божий ширяв над поверхнею води. And God said, let there be light. І сказав Бог, хай станеться світло. And there was light. І сталося світло. Now notice, in the beginning, the Bible doesn't try to prove God's existence. Зверніть увагу, що Біблія не намагається довести існування Бога. The Bible doesn't explain God's existence. Бо Біблія не пояснює існування Бога. It simply asserts it. Вона просто стверджує це. And God's existence explains everything else. А Боже існування пояснює все навколо. And it's really, what's interesting is creation actually makes sense when we realize that it begins with God. Створіння, власне, тоді зрозумілим стає, коли ми допускаємо існування Бога. And this is Paul's point. Власне, тут це те, що говорить Павло. That each person is aware of God. Що кожна людина вже знає про існування Бога. Including those who claim to be atheists. Навіть ті, які вважають себе атеїстами. And it's fascinating when we recognize Дивовижно те, що коли ми усвідомлюємо, that there are clues within creation itself що в самому творінні є докази, that take us back to God's handiwork, які вказують на творіння Богом, or an indicator of God's presence. чи вказують на його присутність. Okay, and one of which is one of the discoveries of science is the Big Bang. Одним з таких прикладів є відкриття науки Великого Вибуху. Now, is this something that y'all talk about in Ukraine? Чи говорять в Україні про теорію Великого Вибуху? The Big Bang? Великий Вибух? Okay. The universe is 13.6 billion years old, right? Всесвіту десь там 13,5 мільярди років. More or less. Yeah, thanks for doing that. Дякую за точність. So the Big Bang, the power of the Big Bang, or the explanatory power, is not in that it proves the existence of God or Genesis 1 and 2. Сила теорії Великого Вибуху не в тому, що вона пояснює існування Бога і також звертається до буття першого розділу. No, the power is that it supposes an absolute beginning, a point in time for the universe. Сила в тому, що Великий Вибух говорить про певний початок, з якого почався і час, і всесвіт. According to the theory of the Big Bang, there was a time before which there was nothing. Згідно теорії Великого Вибуху, колись був час, де не було нічого. So the theory of the Big Bang forces us to ask a question. Тому теорія Великого Вибуху змушує нас поставити собі запитання. How can something come from nothing? Як з нічого могло взятись щось? And within a naturalistic worldview, that cannot be. І в такому натуралістичному світогляді це неможливо.
nothing can only come from nothing. Тому що з нічого може вийти тільки ніщо. Yeah, within a Christian framework, something can come from nothing. Але у християнському світогляді з нічого може вийти щось. Because God can create. Бо Бог може творити. See, this is one of the fundamental truths of the Bible. Це одна з найфундаментальніших істин Біблії. Ex nihilo nihilo fit. Ex nihilo nihilo fit. Out Тобто of з нічого nothing comes, but within creation, creation came from God. з нічого постало щось. Тобто творіння постало від Бога. And so there is this problem within the theory of the Big Bang. Тому є ця проблема з теорією Великого Вибуху. The universe had an origin. Що у Всесвіту є початок. Francis Collins says the universe began with an unimaginable bright flash of energy. Френсіс Колінз говорить, що Всесвіт почався з величезної яскравої енергії. That implies before that there was nothing. Це також включає, що до того не було нічого. I can't imagine how nature, Я не можу уявити, як природа, in this case the у universe, цьому випадку Всесвіт, could have created itself. міг створити самого себе. And the very fact that the universe had a beginning І вже, власне, саме той факт, що Всесвіт має початок, implies that someone was able to begin it. включає думку, що хтось зміг почати його. And that seems to me that had to be outside of nature. І мені здається, що це має бути щось поза тим Всесвітом. So someone outside of nature is responsible for the creation of the world. Хтось поза Всесвітом, поза природою відповідальний за створення самого Всесвіту, самої природи. So the Big Bang doesn't prove the God of the Bible. Тому теорія Великого Вибуху не підтверджує Бога з Біблії, But it is profoundly consistent with the God of the Bible. але ця теорія дуже поєднується з тим, що ми знаємо про Бога з Біблії. And so in that sense it's a clue І в тому сенсі це ключ or an echo of Eden, чи відлуння того Едему, when humanity did acknowledge God's existence. де людство визнає існування Бога. So similarly, Tim Keller speaks about the cosmic welcome mat in his book, The Reason for God. Схожим чином Тім Келлер говорить про космічний, так званий космічний килимок у своїй книжці. And he's speaking about how finely tuned is the world in which we live. І він говорить, наскільки добрим є налаштований світ, у якому ми живемо. It's so finely tuned so as to make life, particularly human life, possible. Він настільки відкоригований, що дозволяє існування життя, особливо для людей. Again, according to Francis Collins, Знову ж таки, процитую Френсіса Коліна. there are 15 constants that scientists have discovered. У Всесвіті є 15 констант, які винайшли, до яких додумались вчені, that have precise values. у яких є які мають точні дані. If any one of those constants was off by even 1 part in a million, І якби лише одна з тих констант відхилилася на мільйонну частинку, or in some cases by 1 part in a million, чи навіть на мільйонну частинку, the universe could not have actually come to the point where we see it. то Всесвіт не став би таким, яким ми бачимо його зараз. Matter would not have been able to coalesce. Матерія просто не могла би згуртуватися. There would have been no galaxies, stars, planets, or people. Не існувало би галактик, зірок, планет чи навіть людей. And scientists refer to this, Christian scientists, as the anthropic principle. Християнські науковці називають це антропічним принципом. Now, Darwinists will postulate that the anthropic principle has arisen. Ті, хто підтримує теорію Дарвіна, говорять, що цей антропічний принцип, він сам виник пізніше. Because of greater and greater amounts of time. Через великий проміжок часу. And so the idea is that greater and greater spans of time and greater numbers of universe І через, власне, цю велику кількість часу are postulated so that the universe in which we live comes about.
Все це через велику кількість часу, все це спричинило до того, що ми маємо всесвіт такий, який ми бачимо його зараз. And yet that very postulation І таке твердження makes the point I was saying earlier. Власне, підтверджує те, що я говорив раніше. That's a faith commitment, isn't it? Що це питання віри, чи не так? I believe in this huge amount of time Я вірю, що був цей великий час, to create the odds який створив всі необхідні умови of succeeding, expanding, and collapsing universes того, що всесвіт розширюється, стикається і так далі. to fit that hypothesis. І, власне, підтверджує ту теорію про створення людей. And yet here's one of the other problems with that faith commitment. Але ось в чому проблема такої віри. Is that it is squarely at odds with the theory of the Big Bang. Що ця така віра не поєднується з теорією Великого Вибуху. The best science is showing us that the universe does not expand and collapse. Наука нам не говорить, що всесвіт розширюється і потім знову руйнується. But is continually expanding. Але розширюється постійно. There's nothing in science that suggests the universe will collapse back upon itself. Ніщо в науці не говорить, що всесвіт вибухне в самому собі. And so the idea that there must be multiple universes in order to account for the anthropic principle doesn't make scientific sense. І з тої точки зору, щоб підтвердити цей антропічний принцип, немає доказів, що тобто це нелогічно, що мають бути інші всесвіти, які докладаються до цього антропічного принципу. And so again, a naturalist commitment does not explain the anthropic principle, the natural, a materialistic view of the world. Тобто цей матеріалістичний погляд на світ не підтверджує оцей антропічний принцип. But this is profoundly consistent with what we see in the Bible. Але це, власне, дуже пояснюється тим, що ми читаємо в Біблії. As Francis Collins says, it looks as though someone was planning for us to be here. Іншими словами, Франсис Колінс зауважує, що начебто хтось передбачив наше існування тут. And in fact, God has tuned the world so that we might live here. І більше того, ми знаємо, що Бог все це спланував і підкоригував так, щоб ми могли жити тут. And similar to this is the regularity of nature. Далі, схоже на цим, є регулярність природи, принцип регулярності природи. And so the regularity of nature is that we are to expect the world to be as it has been, as it is now, and will be in the future. І коротко кажучи, принцип регулярності природи – це те, що ми очікуємо, що всесвіт буде таким, як був, таким, як є зараз, і він таким буде в майбутньому. Тобто, що він не зміниться. There's nothing scientific about that commitment. Але в тому немає жодної краплі науки, якщо чесно. We can't prove that the universe worked the way it does, 2 billion years ago. Ми не можемо довести, що всесвіт існував 2 мільярди років тому, так як існує зараз. Or that it will work that way 2 billion years from now. Чи що буде існувати так само 2 мільярди років після цього. And yet we are committed to the idea of the regularity of nature. Однак ми присвятили себе тому принципу регулярності природи. Again, another commitment that's profoundly consistent with there being a creator. Знову ж таки, ця ідея дуже пов'язується з тим, що має бути якийсь творець. Why would we take the world to be rational and regular? Чому ми хочемо і думаємо, що світ має бути раціональним і регулярним? Even predictable. Чи навіть передбачуваним? Well, if there's a creator. Якщо є творець. If God has created the world, якщо Бог створив світ, and then it can be understood, тоді його можна зрозуміти. And is predictable. І тоді він є передбачуваним. And again, that's the world in which we live. І знову ж таки, це той світ, в якому ми живемо. And so each of these three Тому кожен з цих трьох принципів are in a sense clues є таким свого роду такими ключами, that echo of God's original handiwork. які є відлунням Божого творіння. Another clue is the one from the arts or beauty. А ще один ключ – це ключ краси. Tim Keller speaks about this. Тім Келлер говорить про це. He says, while great art does not hit you over the head with a simple message,
Він говорить, що велике мистецтво не вражає тебе так раптом. It always gives you a sense that life is not a tale told by an idiot. Але радше воно дає враження, що світ це не просто якась казочка, яку розповів ідіот. Full of sound and fury signifying nothing. Яка просто є нісенітницею. It fills you with hope and gives you strength to carry on. Натомість вона дає тобі сили і змоги продовжувати жити. Though you cannot define what it is that moves you. Хоча ти не можеш усвідомити, що саме тебе так захоплює. And so what we observe in the life of each person Іншими словами, це те, що ми бачимо у житті кожної людини. is a longing and a hunger for beauty. Це прагнення і спрага за красою. Beauty that is connecting us to something bigger than ourselves. Це краса, яка з'єднує нас з чимось більшим, ніж ми самі. And yet, if we are simply the consequence of time and chance, І знову ж таки, якщо ми лише є випадковістю часу і випадком, if we're just a product of accidental forces, якщо ми є лише продуктом випадкових сил, then our longing for beauty and our satisfaction for beauty то наше прагнення краси і наше задоволення у красі is nothing more than a neurological response. це ніщо більше, ніж просто неврологічна реакція. And why should we assume that there's any deep meaning attached to it? То чому ми повинні припускати, чому ми припускаємо, що за тим всім криється якесь приховане значення? And yet, when we behold a great work of art, Але, знову ж таки, коли ми бачимо чудовий витвір мистецтва, we feel our hearts lifted. ми бачимо, відчуваємо, як наші серця наповнюються якимось таким хвилюванням. We say things like, I've seen the truth, Ми кажемо щось таке, як «я бачу правду», or I've understood myself чи more «я deeply. зрозумів себе глибше». Such language is nonsense Така мова, по суті, є нісенітницею within a materialistic and naturalistic worldview. у матеріалістичному чи натуралістичному світі. And so we find these longings within the human person І ми в кожній людині бачимо ці прагнення for beauty за красою, that echo God's creative handiwork. які є відлунням творіння Божого. A longing that was meant to be satisfied. Тим відлунням, тим прагненням, яке має задовольняти. But ultimately a longing that cannot be explained by this world. Але в той же час це прагнення неможливо пояснити наукою сучасного світу. Because when we behold a great piece of art, Тому що коли в нас перед нами є чудовий образ мистецтва, we have to ask the question, what is beauty? мусимо поставити запитання, що ж таке краса? Where does it come from? Звідки вона береться? It must come from someone who is beautiful. Вона має йти від когось, хто є красивим. If we're in love with beauty, Якщо ми закохані в красу, then who is the maker of beauty? то хто є творцем тієї краси? As believers, we know the maker of beauty is the Lord. Як віруючі, ми знаємо, що творцем краси є Господь. And He has made us for that beauty. І Він створив нас для цієї краси. He has made us for Himself. Він створив нас для себе. C.S. Lewis writes, Клайв Льюіс пише, if we find ourselves with a desire якщо ми бачимо у собі бажання, that nothing in this world can satisfy, що ніщо у світі не може задовольнити нас, the most probable explanation то найвірогідніше пояснення, is that we were made for another world. що ми були створені для іншого світу. Okay, so the clue for beauty Отже, ключ краси. is also telling us a story about God. Також цей ключ краси також розповідає нам історію про Бога. Even the atheist Навіть атеїсти, who doesn't believe in God які не вірять у Бога, might believe in beauty. можуть повірити у красу. And so this is another faith commitment І таким чином вони виявляють свою віру. that becomes a point of contact Це є тою точкою доторку з тією людиною, or a bridge чи мостом, through which we can talk about the Lord. через який ми можемо говорити з цією людиною про Бога. Another one is the meaningfulness of the world. Ще інший принцип – це значущість світу.
Similar to the idea of beauty, Він схожий на красу, на ключ краси. we assume that this world is understandable. Ми припускаємо, що цей світ, що ми можемо зрозуміти цей світ. That reason helps us arrive at something called truth. Що логіка і роздуми дозволяють нам прийти до якоїсь правди. That there is a truth out there to be discovered about the world. Що у світі є правда, яку можна знайти у світі. And yet, if my reasoning processes Однак, якщо у ході цих роздумів are simply the consequence of random forces, time and chance, і взагалі весь цей процес роздумів є просто випадковістю часу і місця, why would I assume that my reasoning processes lead me to truth? то чому я припускаю, що ця випадковість раптом приведе мене до якоїсь конкретної істини? And this is a real problem І тут, власне, головна проблема. for the materialist, naturalist way of У thinking. такому матеріалістичному чи натуралістичному мисленні. Again, C.S. Lewis writes, Знову ж таки, Клайв Льюіс пише, reason illuminates finite minds. що логіка і роздуми виражають завершене мислення. I can understand how men should come. Я можу зрозуміти, якими люди мають бути, by observation and inference, спостерігаючи за ними, to know a lot about the universe that they live in. і таким чином знати багато про всесвіт, в якому вони живуть. If on the other hand I swallow the scientific cosmology as a whole, З іншого боку, якщо я просто проковтну світову космологію, then not only can I not fit in Christianity, то не лише християнство не стосується цього всього, but I cannot even fit in science. але й також наука не зрозуміла мені. If minds are wholly dependent on brains, Якщо розум наші суто залежить від мізків, and brains on biochemistry, а мізки, в свою чергу, залежать лише від біохімії, and biochemistry in the long run а біохімія в кінцевому результаті on the meaningless flux of atoms, залежить на простому поєднанні атомів, I cannot understand how the thought of those minds то я не можу зрозуміти, як думки таких розумів should have any more significance можуть мати більшу значущість, than the sound of the wind in the trees. ніж просто звук вітру у деревах. You see, if God is there, Іншими словами, якщо Бог є, then we can trust the reasoning processes within each person. то ми можемо довіряти мисленню людини, тому мисленню, яке є в кожної людини. Because God has given birth to meaning. Бо Бог дав, породив, по суті, значення, значущість. But if our reasoning processes are the consequences of time and chance, Але якщо наші процеси мислення є всього лиш навсього випадковістю часу і місця, then why would you think this sermon, for example, has any meaning? то чому, наприклад, ми думаємо, що ось ця проповідь може мати якийсь зміст? But the same would be true for any scientific theory. Але також це справджується стосовно будь-якої наукової теорії. Why would any of that be considered true? Чому ми вважаємо щось правдивим? So a naturalistic view of the world Тому такий матеріалістичний погляд на світ not only rules out Christianity, не лише виключає християнство, it rules out science. він виключає і науку. And yet we believe in science. Однак ми віримо в науку, And so that's another faith commitment. і це знову ж таки ще одна сфера, в яку вірять люди. That actually is borrowing І, власне, ця сфера позичає aspects of a Christian worldview. аспекти з християнського світогляду. There is in a sense, a backdoor commitment to God Тобто це таке присвята до Бога з заднього двору. that makes sense of that commitment to a meaningfulness of the world. І таким чином можна пояснити цю значущість світу. Which again is another point of contact. І це знову ж таки ще одна точка доторку з людиною. Okay, let's talk about moral conviction. Поговоримо про моральний осуд. Morality. Про мораль. It's the same, isn't it? Така сама річ, чи не так?
How many of us believe in a right and a wrong? Хто з нас вірить у зло і добро? Everybody believe in that? Чи всі вірять, що є добро і зло? Do atheists believe in a right and a wrong? Чи вірять у зло і добро атеїсти? That it's, for example, let's take the Holocaust. Наприклад. Візьмемо приклад Голокосту. Which was a horrific event in human history. Це жахлива історія, жахлива випадок історії. Whether we believe in Christianity or are an atheist, Чи віримо ми в християнство, чи є ми атеїстами, ми вважаємо це жахливим. we say that that is wrong. Ми кажемо, що це погано, що це зло. And as Christians, we understand the basis of that conviction. І як християни ми усвідомлюємо корінь того переконання. It's rooted in God's moral order. Тому що він вкорінений у моральному порядку, який встановив Бог. As the maker of life, God has declared it sacred. Як творець життя, Бог оголосив життя святим. Thou shalt not kill. Тому не вбивай, написано. And yet, within an atheistic understanding of the world, Але в атеїстичному розумінні світу, what is the basis for us to say, thou shalt not kill, it's wrong? що є фундаментом для заповіді не вбивай? It's an important question, isn't it? Важливе запитання, чи не так? Without the existence of God, Без існування Бога we have no explanation for moral conviction. ми не можемо пояснити мораль як таку. We might have a moral conscience. У нас є моральна свідомість. We might have a sense of the way things ought to be. У нас може бути відчуття, яким повинен бути світ. But we have no basis for saying that this is right or wrong. Але ми не можемо мати якийсь конкретний фундамент, щоб сказати, що це є зло, а це добро. Right in all places, times, cultures, and places. І правильним добром у всіх культурах, всіх часів, всіх народів. Without a Christian view of the world, without a theistic view of the world, Без християнського світогляду, без теїстичного світогляду, there is no one who can tell us who is right and wrong. немає нічого What is right and іншого, wrong? що може визначити добро чи зло. And so inevitably, Тому we will do that. We will make those decisions. ми мусимо приймати такі рішення. And so, our conviction about morality Наша мораль, наше переконання про мораль is actually another way where we see God's existence це ще одна точка дотику, де ми бачимо існування Бога, or our belief in God's existence чи нашу віру у існування Бога, working itself out in our lives. яка сама витікає з наших життів. Because none of us believe that all things are relative. Тому що ніхто з нас не вірить, що всі речі відносні. And yet without God, Але без Бога we can't explain that absolute commitment. ми не можемо пояснити таку абсолютну віру в це. Whether we're a believer or an atheist. Чи ми атеїст, чи ми віруючі. Only God can account for moral conviction. Лише Бог може взяти на себе відповідальність за моральні переконання. The meaningfulness of the world. Чи про значущість світу, Our longing for beauty. чи наше прагнення краси, The regularity of nature. чи про регулярність природи, The anthropic principle. чи цей антропічний принцип And the beginning of the universe. і початок Всесвіту. And so the existence of God Тому існування Бога is one of those ways where we see Eden echo in the hearts of each person. Існування Бога є тим відлунням Едему, яке ми бачимо в кожній людині. Your unbelieving neighbor Ваш невіруючий ближній is still listening to this music. все ще слухає цю музику. And so your job, our job, І ваше завдання, наше завдання is to share that music with them це поділитися тією музикою з ними. and then help them understand where it comes from. І тоді допомогти їм зрозуміти, звідки вона пішла. And then fit it into the Christian understanding for them. І вкласти це в християнське розуміння для них. Okay? Чи це Does that зрозуміло? make sense? Поки що. Okay, so let's move on to okay, let me just say this. These are clues that haunt the secular believing person. You know that word haunt? Yeah. Yeah.
Отже, це ті речі, які постійно перебувають, які переслідують невіруючих. It's a good haunt. Так, тобто переслідують в доброму It's сенсі. like, what was that? Те, що завжди з It's ним. like, God's there. People are wondering, is God really there? Yes. And this is where he's popping himself up. Думають, чи є Бог. І це ті речі, через які вони бачать, що так є. And so even though they're not yet believing, І хоча вони ще не вірять у той момент, they're hearing the melody of Eden. вони чують цю мелодію Едему. They're hearing God's music. Вони чують Божу мелодію. Okay, let's look at the next one. The significance of human significance. Поговоримо далі про важливість, значущість людини. According to Genesis 1 and 2, what's the most significant thing about God's creation of Adam and Eve? Згідно з буттям 1 і 2, що найважливіше у творінні людини? It's that they bore the image of God. Це те, що у них є образ Бога, так? All of the creatures that God made, Всіх творінь, які створив Бог, and all of the things that He і made, зі всього, що створив Бог, God described as good. Бог сказав, що воно добре. But when He created Adam and Eve, He said it was very good. Але коли він створив людину, Адама і Єву, то він сказав, що це дуже добре. And so there's a profound significance to being a human person. Тому є особлива значущість, щоб бути людиною. And yet, because of sin, Але через гріх, which we'll talk about in our next talk, і про гріх ми поговоримо на наступній лекції, we're profoundly confused about our significance. ми постійно спантеличені через нашу значущість. Within each person, there's a tragic irony. Тому що у кожній людині, по суті, втілена трагічна іронія. Now, I want to share a story Хочу розповісти вам одну історію. about two people, Про двох людей. two stories that happened in the same hotel Про двох людей. Історія відбулася в одному готелі. on different floors of the hotel. На різних поверхах готелю. In the first story, a young woman was sitting alone in her hotel room. У першій історії молода дівчина, жінка сиділа собі на самоті в готельній кімнаті. She had left her husband and 2 children to live with another man. Вона покинула свого чоловіка і 2 дітей, щоб жити з іншим чоловіком. But that evening, her new partner had abandoned her. Але саме в той вечір її новий коханець покинув її. And so everything was lost. І вона втратила все. Her husband, her children, and now her new lover. Вона втратила свого чоловіка, своїх дітей і також нового коханця. In her despair, she put a .38 caliber pistol into her mouth. І в своєму відчаї вона приставила до себе револьвер 38-го калібру And pulled the trigger. і натиснула на курок. When the police arrived, they found a crumpled note. Коли на місце прибула поліція, вони знайшли записку, It said, "Don't cry for me. де писало: "Не плачте за мною, I'm not even human anymore." бо я більше навіть не людина." She no longer believed that she was human. Вона більше не вірила, що вона є людиною. Now, in that same hotel, У тому самому готелі, just a few floors below, кілька поверхів нижче, and at the same time, в той же самий час, another event was unfolding. відбулася інша подія. Advocates of the New Age movement were hosting a conference. Прихильники руху New Age проводили конференцію. There was a convention. Така була там And конференція. after several rousing talks, a well-known celebrity got up before the crowd І після кількох промов відома знаменитість вийшла і сказала до натовпу. and led them in a chant. І повела їх в такій мантрі. I am God. Я Бог. I am God. Я Бог. I am God. Я Бог. How is that possible? Як таке можливо? How can in one hotel room someone say, I'm not a human, Як в одній кімнаті в тому самому готелі людина каже, я навіть не людина, and just a few floors away, а вже кілька поверхів нижче, everyone else is saying that they are God? група людей каже, що вони Бог. We're profoundly confused about ourselves, aren't we? Ми постійно спантеличені про своє буття, чи не так? There seems to be within each person Здається, що в кожній людині an awareness of our dignity. є усвідомлення власної гідності. In other words, a longing for it, Іншими словами, прагнення цієї гідності, but also an awareness that something's wrong. але також усвідомлення, що щось не так, There's something about us amiss or incomplete що щось з нами неначе в хаосі, чи щось не повне, or insufficient. чи недостатнє.
And Genesis 1 and 2 explains that. І Буття 1 і 2 пояснює це. Genesis 1 and 2 explains our awareness of dignity by saying that we're made in the image of God. Буття в першому розділі Бутті пояснюється наша гідність, бо ми створені на образ і подобу Божу. If you notice in Genesis 1, when God made everything, He simply speaks each thing into existence. Якщо ви помітили, у першому розділі Буття Бог просто творить усе словами. For example, in the passage I read earlier, Наприклад, як в тому ривку, який я прочитав раніше, and God said, "Let there be light." що Бог сказав, хай станеться світло. But then when we get to verse 26, Але тоді, коли ми доходимо до 26-го вірша, before God makes Adam and Eve, до того, як Бог створив Адама і Єву, He takes counsel with Himself. він радиться сам з собою. And now let us make. Він каже, створімо, There is a divine counsel. там вже бере участь оця божественна рада. And then after this divine counsel, God makes Adam and І Eve. після цієї божественної ради Бог творить Адама і Єву. And of course, the critical outcome of that divine counsel is the divine mark. І знову ж таки, логічним висновком з цієї божественної ради є божественний знак. And we could spend a lot of time about what the image of God means. Ми можемо довго говорити про цей божественний знак, про цю Божу подобу. But simply put, it means that we are like God. Але простими словами це те, що ми як Бог, схожими на Бога. In who we are and in what we do. У тому, ким ми є і в тому, що ми робимо. We bear witness to the one who has made us. Ми є свідками того, хто створив нас. We reflect Him. Ми віддзеркалюємо його. And so you cannot behold a human being, Тому ви не можете бути цілісною людиною, whether male or чи female, то жінкою, чи чоловіком, without beholding the reflection of our living God. без отого віддзеркалення Бога. And so think about it. Подумайте собі про це. In our intelligence, reason, our capacity for language, У нашому розумі, мисленні, здатністю до мов, this reflects our God, все це відображає нашого Бога, our creative and artistic endeavors, нашого Творця, який має художнє застосування до our світу. moral standards of good and evil, Чи наші моральні переконання про добро і зло, the issues of justice and racial equality, чи наше прагнення до справедливості та расової рівності, our relational and bodily capacities, чи наші стосунки і можливості тіла, stewardship and our vocations, наше покликання і наше служіння, our enjoyment of the natural world. чи наша насолода світом. All of these reflect our capacity of bearing the image of God, or not our, they reflect this mark of being made in the image of God, this dignity. Все це віддзеркалює той божественний знак, ту божественну Божу природу, яка в нас закладена. And so each person, in a sense, is a point of contact. Тому в тому сенсі кожна людина є точкою контакту. C.S. Lewis says that if we could see each other as we will be in heaven, Клайн Льюіс сказав, що якщо б ми бачили кожного так, як ми бачитимемо один одного у раю, now, якби ми бачили такими зараз, if we could see each other, each one of you, as you will be in heaven, якби ми бачили один одного такими, якими ми будемо у раю зараз, when your body has been transformed as like the body of Jesus Christ, з перетвореними тілами, такими, яке має Христос, we would be tempted to fall down and worship. ми би були спокушені впасти на коліна і поклонятися один одному. Because we have never beheld such glory. Тому що ми ніколи би не змогли втримати такої слави. And that's the glory only of being in the image of God. І це слава того, щоб бути створеним на образ Божий. And so there's tremendous significance invested in each person. В кожній людині закладена величезна значущість, which says something about how we ought to regard one another. Що нам говорить з іншого боку про те, як ми повинні ставитися один до одного. When Peter says that we're to offer a defense from that passage from 1 Peter chapter 3, Коли ми читали у посланні Петра, коли Петро каже, що треба бути готовим дати відповідь, he says we're always to do it with gentleness and respect. він говорить, що треба дати відповідь з лагідністю і повагою.
Because each person bears the image of God. Тому що кожна людина має образ Божий. Because of the dignity of each person. Через значущість кожної людини. Okay, so that's the dignity. But I said earlier that there's a corresponding awareness that there's something incomplete and insufficient about us. Отже, це що стосувалося гідності. Але також я сказав, що у кожній людині є усвідомлення, що щось не так, що щось працює недобре, що щось не повноцінне. Now that inadequacy is not simply a consequence of sin. І таке відчуття це не просто наслідок гріхопадіння. It's a consequence of also our being made in God's image. Це також наслідок того, що ми зроблені на образ і подобу Божу. There is a humility about each person. Бо у кожній людині також є смирення. Though we're invested with great dignity, Хоча нам дана велика значущість, гідність, there is also a finiteness to each person. кожна людина також є має обмеження, має ліміт певний. If you recall from Genesis chapter 2, Якщо ви пам'ятаєте з другого розділу буття, God formed humanity from the dust of the earth. Бог створив людей з пороху земного. And so there's something common about us. Тому в кожного з нас є щось схоже. Images are just that. They are not the real thing. Образи, вони там, але вони не є справжніми. They are something, Вони є чимось, but they reflect something even greater. однак вони відображують щось значно більше. And so as images we are derived. І як ті образи Бога, ми є похідними, Infinitely lower than the God who has made us. які завжди були нижчими за Бога, який створив нас. And so we can't fully understand ourselves Тому ми повністю самі себе не можемо зрозуміти. without simultaneously guarding our dignity Без синхронного поєднання гідності and recognizing our humility. і усвідомлення своєї смиренності. And so this one woman in the story, she had descended below her dignity. Тому та жінка, що чинила самогубство, вона спустилася до того, що дуже низького рівня смиренності. No matter how much evil she had committed, Незважаючи на те, скільки зла вона створила, she remained the image of God. вона все ще була створена на образ And Божий. so her life had worth. Тому її життя мало сенс, мало. And the group of those who were declaring that they were God in the convention А та група людей, які оголошували себе богами на тій конференції, had assumed a significance that they did not have. припустили собі значущість, якої вони не мали. And both were confused. І обидві групи людей були спантеличені. But here again we have a point of contact, don't we? Але знову ж таки, тут є ще одна точка дотику. Each person is an echo of God's handiwork. Кожна людина є відлунням Божого творіння. And so as we build relationships with our neighbor, Тому коли ми будуємо стосунки з нашими ближніми, we cannot help but have an opportunity to talk with them about the Lord. ми можемо не мати можливості говорити з ними про Бога. When they face their inadequacy, Але така можливість з'являється, коли вони бачать свою невідповідність. or when they have a great gift or talent. Чи коли у них є чудовий дар або талант. So sometimes as Christians we think that we can't enjoy a non-believer's contribution to the art or science or public policy. Інколи ми, як християни, думаємо собі, що ми не можемо насолоджуватися творінням невіруючих людей, чи то в науці, чи то в мистецтві, і так далі. And yet Christianity explains why a non-believer might be more talented than me. Але християнство пояснює, чому невіруючий може бути талановитішим за віруючого. In mathematics or economics Чи or то в art or математиці, music. чи в економіці, чи в мистецтві, чи музиці. And my and God's and the Scripture's understanding of human dignity says I can affirm that. І християнське розуміння гідності говорить, що так, дійсно, ми можемо це підтвердити. How would our non-believing friends respond to us if we were affirming their dignity? Як би невіруючі люди поставилися би до нас, якби ми підтверджували їхню гідність?
Even when they haven't affirmed our faith. Навіть коли вони не погодяться з нашою вірою. See, that might be powerful. Це, напевно, було б потужно. And yet we also see this inadequacy arising in our neighbor. Але також ми бачимо цю невідповідність, цю неадекватність у нашому ближньому. In the break, I was talking with some friends, the group from Odessa and Kyiv. На перерві розмовляв з групою з Одеси і Києва. And we were talking about how the conflict in eastern Ukraine Ми говорили про конфлікт у східній Україні. Is creating opportunities for you to talk about your faith in Christ. Як цей конфлікт надає можливості говорити про віру у Христа. And because there is an awareness that there is need. Тому що є усвідомлення потреби. There is inadequacy. І в тому є невідповідність. People are looking for more. Що люди шукають чогось більшого. Right? Чи не так? See, and we experience that need, that inadequacy, that longing for more in lots of ways in our lives. Ми бачимо і знаходимо ту невідповідність, те бажання, прагнення до більшого повсюди в нашому житті. So humanity is an echo of God's existence. Тому людство це є також відлуння Божого існування Бога. And the final thing I want to speak about is our hunger for purpose. І остання річ, про яку хочу згадати, це спрага за метою, за сенсом. God placed Adam and Eve in the garden. Бог помістив Адама і Єву у саді. This word garden does not signify a wilderness. Цей сад не означає, що це було якесь пустеля чи щось таке. But a cultivated place. Але це місце, де все оброблялося, тобто де була певна природа. A special place, a protected place. Особливе місце, яке охоронялося. A word that we might use for this today is park. Ми можемо сказати, що це парк. The Garden of Eden was a place prepared by God, made for Adam and Eve. Сад Едемський був особливим місцем, яке Бог приготував для Адама і Єви. Where they could further grow in their relationship with the Lord and with one another. Де вони могли зростати у своїх стосунках з Богом і один з одним. The bounty of the Garden of Eden symbolized God's provision. Багатогранність Едемського саду символізувало, відзеркалювало піклування Бога про людей. God had abundantly provided for them. Бог багато що дав людям. The tree of life represented that provision and their dependence upon the Lord. Дерево життя символізувало те піклування Бога про них. But in the garden, he also placed the tree of the knowledge of good and evil. Однак в раю, в саді, Бог також помістив дерево пізнання добра і зла. Which symbolized the importance of their submission to God's authority. Яке символізувало важливість їхньої покори перед Богом. That this submission was essential to their maturing in knowledge. Що ця покора була важливою до їхньої зрілості і до їхнього знання. And so the Garden of Eden begins a story. Тому в саді Едемському починається історія, that anticipates a future. Яка припускає майбутнє. Humanity was headed somewhere. Іншими словами, людство мало кудись йти, кудись прямувати. God wanted humanity to reach its goal. Бог хотів, щоб людство досягло своєї мети. Of maturity with each other. У тому, щоб зростати один з одним. With themselves. Зростати у розумінні самого себе. With creation. Творіння навколо. And with the Lord. І також Господа. Now there are two fundamental callings that I want to speak about. Хочу поговорити про два фундаментальних покликання, that God gave to humanity. Які Бог дав людству. That we continue to see in people's lives today. І ми продовжуємо бачити це у житті людей сьогодні. That God placed Adam and Eve in the garden to steward it. Що Бог помістив Адама і Єву у саді, щоб доглядати за ним. And to build a society. І будувати суспільство. And we continue to share that purpose. Ми продовжуємо нести цю мету. These two fundamental callings mark our lives today. І ці два основні принципи характеризують наше життя сьогодні також.
God instructed Adam and Eve to rule or subdue the earth. Бог наказав Адаму і Єву підкоряти і панувати над землею. They were called to work and keep the garden. Їм сказано було доглядати за садом. God called Adam and Eve to explore all of the rich potentialities contained in God's creation. Бог закликав Адама і Єву досліджувати усю повноту, яка є в природі і світі. Because of Genesis 1 and 2, we know that work matters to God. Через перший і другий розділ буття ми знаємо, що праця важлива для Бога. And yet, how many of us think of work as a necessary evil? Але хто з нас присутніх думає про роботу як про необхідне зло? Why do we work? Чому ми працюємо? Is it just to get money? Чи щоб просто заробити гроші? Is it just to give money to the church? Чи щоб просто заробити гроші на церкву? What's the meaning of work? Який сенс у роботі? Where does purpose for work come from? Звідки з'являється мета праці? Well, according to Genesis 1 and 2, Згідно з першим і другим розділом книги буття, our callings come from the Lord. наше покликання йде від Бога. And He wants us to live into those vocations. Він хоче, щоб ми жили тим покликом. To reflect our significance. Щоб відображати нашу значущість. Our having been made in the image of God. І відображати те, що ми створені на образі подобу Божу. And when we do recognize our significance in our vocation, І коли ми усвідомлюємо нашу значущість, then we act more and more like our God. Нашу значущість у творінні, то ми будемо діяти більше і більше так, як діє Бог. We reflect Him. Бо ми будемо відображати Його. Similar to that, Схоже на це, in family, marriage, and in relationships. таке саме відбувається у сім'ї і стосунках. God called Adam and Eve to be together as one flesh. Бог покликав Адама і Єву бути одним тілом. That it was not good for man to be І alone. написано, що недобре чоловікові бути самому. And so God made Eve, who was fit to be alongside Adam. Тому Бог створив Єву для Адама, щоб вони були разом. Someone who was equal to him, Хтось, хто є рівний йому, equally made in the image of God, так само створений на образ і подобу Божу, and yet who complemented him. але також той, хто доповнював би його. And so Adam and Eve were this wonderful complement of one another. Тому Адам і Єва були тим чудовим прикладом доповнення один одного, That they might live out the significance of their dignity and humility. І таким чином вони могли жити тим відчуттям гідності та смирення, яке Бог дав їм. And this is another question that we have about our lives. Це ще одне питання, яке ми часто задаємо собі у житті. Why this longing for another person? Чому, звідки з'являється це бажання іншої людини у житті? This need to feel connected. Звідки з'являється це бажання бути поєднаним з кимось? In America, there's a movie that has a famous line. Tom Cruise is in this movie. Y'all know Tom Cruise. Є один фільм, the girls в якому є цитата важлива, де знімається Том Круз. So he says to this girl in this movie, "You complete me." Отже, там Том Круз каже одній жінці: "Ти доповнюєш мене." Jerry Maguire. Is that the name of the movie? Yeah. So Jerry Maguire, that's the movie. So he says to this woman who's played by Renee Zellweger. Отже, Renee Zellweger. It doesn't. Дівчині, який скаже, не знаю, акторки, він каже їй: "Ти доповнюєш мене." He says there, "You complete me," which is in a sense to say, okay, you are this complement for me. Іншими словами, каже: "Ти та частина, якої мені бракує." Now the way we typically work this out in life, те, як ми зазвичай це бачимо в житті, is we make too much of that connection. Що ми приділяємо занадто багато уваги тому зв'язку. And that longing for the other then becomes an idolatry, doesn't it? І тоді це прагнення іншої людини навіть стає ідолопоклонством, чи не так? We need a person more than we need God. Що ми починаємо хотіти людину більше, ніж Бога. And we make more of them than of the Lord. І ми більше припідносимо ту людину, ніж Бога. When God made Adam and Eve, He didn't say that you complete me.
коли Бог створив Адама і Єву, він не сказав, що ви доповнюєте мене тепер. It says, you complement me. Він сказав, що ви доповнюєте один одного, не ви доповнюєте мене. Yeah, there's a complementary relationship there. Тобто стосунки людей є окремими. But our inadequacy, our insufficiency is still to be met by the Lord. Але наша ця невідповідність чи наша неадекватність все ще має задовольнятися самим Богом, не іншою людиною. And again, what I'm saying is this longing for relationship, for connection, is reflecting something of what we see in Eden, in the original creation. І теж те прагнення іншої людини, пошук іншої людини, яку ми бачимо серед людей, є віддзеркаленням того, що ми бачили в Едемському саді на початку. Our longing for purpose and relationship. Наше прагнення мети і наше прагнення стосунків. When we in this world are obsessed with those things, коли ми у нашому світі турбуємося надміру про ці речі, when we focus obsessively on our jobs, коли ми занадто фокусуємося на своїй роботі, on family, чи до сім'ї, or чи до relationships, стосунках, sex, чи сексі, whatever, what we're saying is, I want to go back to Eden. іншими словами, ми кажемо, я хочу повернутися до Едемського раю. I want to somehow connect with that. Я якось хочу стосуватися того, And yet we have a confused memory. однак наша пам'ять про це все спантеличена. It's all twisted up. Воно все перекручене. And we're going to talk about that in the next talk. І на наступній лекції ми більше про це поговоримо. But what I want us to understand is that Eden actually explains why those longings exist. Але що я хочу, щоб ви винесли з цієї розмови, що всі ці прагнення пояснюються в Едемі, що Едем пояснює всі ці прагнення. In every culture, У будь-якій культурі, in every place, у будь-якому місці, in all of history, у всій історії, we are working out dignity and humility, vocation and family. ми живемо гідністю, живемо смиренням, живемо покликанням і живемо сім'єю. And an awareness of God. У нашому усвідомленні Бога. And the reason why І ось чому. is because the Lord made us. Бо Бог створив нас. We come from the Lord. Ми прийшли від Господа. Again, C.S. Lewis writes, Знову ж таки, Клайв Льюіс пише, what does not satisfy us when we find it те, що не задовольняє нас, коли ми щось знаходимо, was not the thing that we were desiring. то це не та річ, якої ми бажали. Think about that. Подумайте собі про це. Think about that again. What does not satisfy us when we find it Те, що ми знаходимо, те, що не задовольняє нас, коли ми знаходимо його, was not the thing that we were desiring. то це не та річ, якої ми справді бажали. You're desiring marriage. Ви бажали шлюбу, You get married. ви одружуєтеся, Not enough. але це недостатньо. What were you looking for? То що ж ви хотіли? You get the perfect job. Ви отримали ідеальну роботу, Pays you lots of money. отримуєте велику зарплату, It does not satisfy але you. не задовольняє вона вас. What were you looking for? Що ж ви насправді шукали? You're famous and significant in the eyes of others, Ви відомі і славнозвісні в очах інших, but it's not enough. але цього недостатньо. You want to be more famous. Ви хочете бути більше популярними, You weren't looking for fame. то ви, напевно, не шукали слави. Чого ж ви шукали? See, we're all looking for, we're all desiring, we're all wanting, Ми всі чогось хочемо, ми всі чогось прагнемо. and we're all tempted to think, if I can just get that, І ми всі маємо ту спокусу, якби лише я досягнув цієї мети, it will satisfy то me, воно б задовольнило мене. but it won't. Але воно не задовольнить. Because we weren't made for that desire. Тому що ми не були створені для того бажання. We were made for the God who made that Ми desire. були створені для Бога, який створив це бажання в нас. And that's where we have to end, back with Him. І ось де ми маємо завершити нашу подорож знову у ньому. Eden is echoing to God. Едем відлунює про Бога. And that's why St. Augustine famously said, Тому і святий Августин сказав відому фразу, our hearts are restless until they find their rest in Thee. що наше серце неспокійне, поки не знайде спокій у Тобі.
So all of these things present in our lives Усі ці речі присутні в нашому житті. and in the lives of our neighbors, І в житті наших ближніх. whether they're believers or Чи unbelievers, вони віруючі чи ні. are echoes. Це все є відлунням. And we need to help them hear that echo Ми повинні допомогти їм почути це відлуння. and think about God's original story for the world. І щоб вони почали думати про Божу історію творіння світу. So that they might live into that story. Щоб вони могли почати жити тією історією. So these are the points of contact. І щоб це було точкою дотику з ними. And help our neighbor hear the music Тому допоможіть своїм ближнім почути цю музику, so that they might re-enter God's story of hope for the world. щоб вони могли знову війти в цю історію Божої надії для світу. How much time are we supposed to go to? Скільки часу у нас? What time? Till 7? До 7. 5:15? Yeah, you have 5 more minutes. Oh, okay. Okay. Okay, that's all I got. Це все, що ми Okay, so that's talk number 2. Тобто це I кінець. can wind it up in a real good way. So we want to have 10 minutes of questions probably Чи before we буде в bring нас small 10 хвилин на час на відповідь запитання? Yes. Yes. So questions. Отже, запитання. Yeah. Так. Запитання. Yeah. Few questions. Отже, Yes, right запитання. here. У мене питання про мораль. Отже, в мене питання про мораль. Sorry, буду повторювати. Для мікрофону йде. Як би ви відповіли людині, яка б сказала, що мораль то є суспільний договір людей для того, щоб вони не повбивали один одного просто, не тому, що вони створіння, а просто щоб продовжувалось людство? Як би ви відповіли людині, яка би сказала, що мораль – це суспільний договір, щоб вони не побивали один одного? Так, а не тому, що вони творіння Боже, і це і цінність, а просто для того, щоб продовжувалось життя на А не тому, що вони творіння Боже, а для того, щоб просто продовжували життя. Okay, I appreciate the question. Did everybody hear it? Чи всі зрозуміли запитання? Дуже добре запитання. Oh, yeah, I understand that the question is on the question of morality. Отже, запитання про мораль. It seems that a group of people or a society could agree on what constitutes right and wrong. Отже, що люди чи група людей домовилися про те, що є добро і зло. And collectively decide that taking life is wrong. І разом домовилися, що забрати життя чиєсь, чи вбити когось, це погано. And so choose to preserve life. Щоб зберегти життя на землі. Is that correct? Чи так? Таке було запитання? Okay. Why isn't that allowable, or why isn't that okay? Чому це неправильне твердження? Of course, there's nothing wrong with that. Звісно, ця відповідь не є в корені неправильною. But the question is, what will stop society from getting together? Але питання, що зупиняє суспільство від того, щоб зібратись разом? And deciding collectively І домовитися разом? That taking the life of a segment of the population що, наприклад, забрати життя якоїсь частини населення is permissible. Є дозволеним. What will stop that from happening? Що зупинить людей від такого вчинку? There's no problem when humanity collectively decides to do the right thing. Немає проблеми в тому, що людство разом збирається і говорить, що будемо робити добро чи щось. And takes credit for it even. І коли навіть суспільство чи люди відчувають за це нагороду, подяку. But what happens when society decides that we should take the life of all disabled Але persons? скажімо, чому не стається, чи що стається, коли людство домовиться припинити життя всіх калік, наприклад, чи повносправних, чи життя людей тих, що у лоні.
ненароджених людей. or a particular race. Чи якоїсь конкретної раси. Unless we have a transcendent basis for that conviction, Якщо в нас немає якогось всюдисутнього, надприроднього морального переконання, then the minority can never compel the majority to do the right thing. то меншість ніколи не переконає більшість у тому, щоб робити добро. I mean, I think that was one of the great reasons why the Holocaust was offensive. It wasn't because the majority of the world thought it was wrong. Я думаю, саме тому Голокост була жахливою річчю, не тому, що всі думали, що це зло. It was because the sense of right and wrong was rooted in a higher moral conviction. Але тому, що це розуміння добра і зла сягало корінням якоїсь надприродної The conviction that every life is sacred. покликання, тобто надприроднього розуміння, що кожне життя є святим. And because that was something that was a gift of God, І через те, що це було даром Божим, it held greater value than the majority or those in power in Germany. Це все одно перебороло світогляд тих, хто були в більшості тоді, скажімо, в нацистській Німеччині. Отак. Дякую. It's a good question. А как когда можно объяснить детей с эффектом Маугли, которые не только не могут научиться говорить, но и, конечно же, у них нет никакой нравственности. Без социума нравственность невозможна. Як тоді пояснити ефект дітей Мауглі, які без соціуму не мають моралі? Yeah. Like the Jungle Book, that kid was raised by a wolf pack or something. When they are separated from the society, Well, I'm not okay. If I understand your question, Якщо я правильно розумію твоє запитання, there are moral convictions present within each human being by virtue of having been made in the image of God. що кожній є моральні переконання, які присутні в кожній людині вже з тої точки зору, що вона є на образ Божий створена. But there is not uniform agreement about those moral convictions. Однак немає уніфікованого договору про ті моральні якості чи моральні переконання. Because of sin, Через гріх humanity's moral convictions are compromised. наші моральні переконання є спотвореними. But there's no society in the world, in the history of the world, I would argue, Але немає суспільства в історії світу or person чи людини в історії світу, that doesn't have a moral conviction. яка не має жодних моральних переконань. So I don't know about Mowgli. That's a Disney movie. Я не знаю про Мауглі, це точно твір. Дети, которые воспитываются животными, Children that are brought up by это хорошо изученный эффект, and it's like a study. не могут, не только они не могут научиться They говорить. don't, not only they can learn wrong, И у них, конечно, нет никакой but they also don't have any. Поэтому ребенок, воспитанный вне социальной среды, не имеет никакой морали. For the child who brought up outside of the society, certainly has no moral image. I don't know. I'd have to look at those studies. It's a rare situation. Це рідкісна ситуація, мені Very, хотілося I- вивчити більше ці дослідження. Тобто, я трошки перефразую, можливо, це запитання, оскільки мене також це цікавить. Суспільство впливає на мораль. So is this society І на індивіда, виховуючи, хто виховує, тобто, чи людина сама по собі моральна, чи суспільство виховує мораль? or society is making moral I think it's both. Я думаю, і так, і так. I mean, if we're talking about society and each person, there is a sense of morality
that's present in the collective, but also in the individual. Я думаю, що коли ми говоримо про людину, індивіда і суспільство, то є певні моральні якості, які притаманні як суспільству, так і окремій людині, які взаємопов'язуються. Again, I'm not saying that it's complete or accurate Я не кажу, що ці моральні якості є повними чи точними, or conforms to what we see in the scripture. чи навіть такими, якими ми бачимо в Писанні. What I'm saying is that it's there. Але я говорю, що воно This є concept of присутнє, morality. що навіть цей принцип чи концепт моральних якостей є присутній в людині. And yet the capacity for there to be moral conviction І навіть та можливість мати моральні переконання, that holds weight with another person, яка цінує іншу людину, which I can hold them accountable to, яка веде їх до певної відповідальності, is ultimately rooted in the idea that they're accountable to a creator вже сягає корінням до того, що та людина є відповідальною перед Богом, who has given us a moral vision який і дав нам це моральне бачення for the world. для світу. Otherwise, it just descends into the collective conversation. Іншими словами, або інакше, це все просто зводиться до моральних розмов. And there's nothing in that collective conversation До моральних розмов, тобто по цьому договору. І немає нічого в цьому суспільному договорі, that can ultimately prevent society doing horrible things. сама по собі, яке може убезпечити людей від того, щоб чинити велике зло. Тобто це лише переконання від Бога, яке зупиняє нас від великого зла. We probably say. Мабуть, нам чомусь зупинитися, так? І розбитись на групи.